відбулася сьогодні не лише у столиці. Кілька тисяч вірян пройшли хресною ходою навколо Почаївської лаври. Люди вітали одне одного зі святом покрови Пресвятої Богородиці. У храмі відбулася святкова літургія. На ній просили благословення та миру. Вхід до храму встелили квітами. Вони символізують любов вірян до Богородиці. Перше, нам треба, щоб нас Господь простив за ті наші помилки, за наші огріхи у житті, за наші гріхи. Щоб нам дав Господь те покаяння, щоб ми могли з Богом помиритися. Тому що якщо людина не має з Богом миру, не має з собою миру, то вона й другим жити не дає спокійно. Матір Божа, вона до нас, ну, найближча, як мама для нас.